Партнер показу – національна мережа декоративно-будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту. Моє вітання – це школа дизайну і я її ведучий Костянтин Щербина. Знаєте, перед Новим роком стало більше замовлень. Тож знайомтеся з нашою героїнею. Наша дочь жить не может без кукол Bratz. И мы хотим сделать ей подарок. Пусть ее детская комната напоминает кукольный домик. Маленькая довідка для тех, кто, как я, не знал, что это за ляльки Bratz. У них великі очі, невеличкий ніс, пухкі губи і яскравий макіяж. Вони кумедні, оригінальні і надзвичайні. А тепер уявіть собі, треба зробити кімнату в їхньому стилі. Але спокійно, вихід є. Тобто вхід. Йдемо по модні речі. У нас будівельний шопінг. Ляльки ляльками, але дизайн дитячої кімнати – це не іграшки. Думаю, що просто необхідним тут буде зелений килимок з високим ворсом. Він стане м'якою галявиною для пікніка з ляльками. А ще нам потрібна ілюмінація. Неонову вивіску створювати не буду, а ось ліжко на честь Нового року прикрасити треба. Використаю звичайну гірлянду, яка зробить будь-який вечір, а особливо новорічний – казковим. До речі, все це можна замовити і через інтернет-сайт. Нагадую, сьогодні дитячу ми робимо у стилі лялькової кімнати. Тому головний колір – бузковий. Крізь цю арку можна потрапити у світ телебачення і переглядати улюблені мультики. Веселі штори підкреслять, що справжні модні дівчата ніколи не нудьгують. Ліжко справжньої принцеси. У тумбочках можна зберігати щоденник чи одяг для ляльок. А ось закони інтер'єру незмінні. Навіть у дитячій кімнаті повинні бути функціональні зони. Робоча, спальня або ігрова і гардеробна. Балдахін над ліжком прикрасимо гірляндою. У справжньому ляльковому будинку на кіловатах не економлять. Загалом кімната буде мати ось такий вигляд. І вартість матеріалів лише 17 тисяч гривень. Представляю себе, что она скажет. Мне понравилось лично. Думаю, она будет в восторге. Вы постарались. Спасибо. Якщо замовник задоволений, я свою роботу зробив якісно. Діти, живіть красиво! Партнер показу – національна мережа декоративно-будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.